Yo, that's right. Так, пацани. Що будемо дарувати Ані на день народження? Може айфон? Чи айпад? Аня, а може ти вийдеш? І ми без тебе подумаємо? Всім привіт! І сьогодні я у новому образі. Крутий пацан! І розпочинаємо наш випуск п'ятниці. Останній шкільний дзвоник. Коли він був? Ви ще пам'ятаєте ті класні моменти? Бо я так! Свято останнього дзвінка оголошую відкритим! На моєму каналі типи учнів на канікулах. Ви вже бачили? Ні? Ну тоді після цього відео обов'язково подивіться. Хелуен питали. Багато хто. Такий вонати. Отож відповідаю. Найбільш Хелуен весела та енергійна. Також вона фанат Ютубу. Потім трошки батан, тому що дуже любить читати. Трошки сплю. І трошки передбачили. А ви вже вирішили, який ви тип? Тепер рубрика Ask N. Ти хочеш переходити в четвертий клас? Так. Ти цього літа поїдеш в табір? Чи, може, вже їхала колись? Я ще ніколи не їхала в табір. Але я зараз ходжу в танцювальний табір. Що збираєшся робити літо? Чесно говорячи, я не знаю, чи Хелуен складала свій список. Чи будеш кудись їздити? Я знаю тільки за село Рожеве, а які інші плани я ще не знаю. Кава чи чай? Чай. Польща чи Білорусь? Я в Білорусі ще не була, значить Польща. Океан чи море? Море. Апельсин чи яблуко? Апельсин. Полуниця чи малина? Полуниця. Торт чи морозиво? Морозиво. Чи буде такий самий графік літом? Я думаю, що трошечки інакший. Чи знімати влоги? Ну, напевно, що так. Все добре. Тепер рубрика «Найкращий коментар!» Поплескали всі собі собі. У тижні найбільше лайків набрали такі коментарі від Міс Вікі, від Марта Есвіт. Ще раз вітаю Марту з днем народження! Тепер дзвінки підписникам! Правила рубрики дзвінків дивіться у попередньому випуску п'ятниці. І спершу, звісно, дзвонимо до того, хто найперший написав в коментар правильно під минулим випуском п'ятниці. І це Віра В. у ВК. Віра Война. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште по... Вибачай, Віра, не можемо до тебе дзвонитись. Полінка-малінка, я б обов'язково подзвонила, але якби знала,
куди ти скинула свій номер телефону. We clawed, we chained our hearts in vain, we jumped, never asking why. І тепер система нам вибрала коментар від Альона Світ у ВК Олена Степаняк. Що це таке вже твоє дітей? We kissed, I fell under your spell, love no one could deny. Оля Осадчук у ВК так само. Алло? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. А можна Олю? А хто це дзвонить? Це її подружка. Дося, як тебе звати? Аня. А, це Аня дзвонить. А чого тебе приватний номер? Привіт, Аня. Я дам Наташці трубку, бо Оля ще зараз танцює. Хорошо? Добре. Ань. Алло. Алло, привіт. Привіт. Це Аня з каналу Hello Ann. А, почекай, зараз, секундочку. Оля. Це не Аня, бойте. Hello Ann. Блю, сюда. Привіт, Hello Ann. Алло. Алло, привіт. Привіт. Це Аня з каналу Hello Ann. Я зараз не можу з собою говорити, я тобі пізніше перезвоню, добре? А як ти перезвониш, якщо в мене прихований номер? Не знаю, ну ти мені пізніше перезвони. Постараюсь. Поки Оля танцює, дзвонимо далі. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. І нам випав коментар від Марія Філяк у ВК так само. Алло, привіт. А це хто? Це Аня з каналу Hello Ann. Привіт. Привіт. А що ти зараз робиш? Я знімаю відео. Класно. А ти ще? Я така рада, що ти до мене подзвонила. І я рада. Ти сьогодні знімаєш опит в п'ятниці? Так, частину. Ти дивилася? Ласка. Златочка бавиться. А ти дивилася моє сьогоднішнє відео? Ні, мені ще не прийшло повідомлення. Це зранку ще було. Так? Так. Ну я не знаю, потрібно перевірити, можливо прийшло. Добре, подивися. І напиши коментар. Це відео типу учениці на канікулах. І напиши коментар, який ти тип учениці на канікулах. Обов'язково напишу. Якщо можеш, лайк постав. Поставлю. Дякую. Скільки тобі років? Мені 9. Скоро буде 10. А мені скоро буде 9. А коли в тебе день народження? 28 серпня. Зрозуміло, в мене також влітку. У мене 18 червня. Так, уже близько. І я знаю. Звідки ти є? Я зимовитима. Звідки? З яремця. А, зрозуміло. Який твій улюблений колір? Зелений, а ти? А мій голубий. У тебе є якась домашня тваринка? Ні. Котик і песик. Зрозуміло. А в тебе? У мене поки що ще нема. Немає. А кому би ти хотіла? Я би хотіла котика або песика. А як твоїх тваринок звати? Кіточку Хвестя, а песика Балу. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт. Я передаю привіт Ласці, твоїм батькам, тобі і усім твоїм підписникам. Дякую. Мені було дуже приємно з тобою поговорити. Па-па. І мені також. Па-па. I can live a lie running for my life. I will always want you. Ірина Курдильчук у ВК так само. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Можете дати Ірину? Дякую, вибачте. Іра, ти прислала неправильний номер. Ну що ж, ми йдемо далі. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. Юля Тур у Фейсбуці Юля Юля. Але Юля, немає від тебе повідомлення з номером телефону. All I wanted was to break your walls. All
рік. Увага, смук Соломія. Соломія не бере трубки. Shall we begin? Привіти! Йоу! Вікторія Миронюк. Юля Громяк. Віка Ташник. Полінці Тергонський. Ліля Змороць. Міс Оля. Олександра Лаборук. Соломія Хомяк. Анастасійка Львів. Діана Гозда. Софія Руліт. Дана Жданю. Віка Квітчик. Діана Іванусів. Елонора Котік ТВ. Усім привітухи. І давайте свого краба. Сигни! Чуєш, пацан? Або, може, не пацан, підпишись, не лінись на канал. Лайк постав, якщо що він виглядає, типу палець піднятий вверх. Вверх. Всім бай-бай, з вами був крутий пацан.